Про любов не тільки, саме так можна охарактеризувати поезію смілянки Надії Санжарівської. Днями в Центральній міській бібліотеці імені Олени Журливої відбулася довгоочікувана зустріч «В кожному слові любов» з талановитою поетесою. Для пані Надії подібні заходи – це дебют. Проте чудові вірші, що звучали в залі, вразили присутніх своїм багатством алегорій. Ішли вдвох, тримаючись під руку. Він прикривав її своїм плащем, минаючи калюжі та багнюку. Без парасольки, мокрі і старі, вже трішки згорблені, та все ж щасливі. На них дивились дивно ліхтарі, похнюплені від холоду та зливи. Вони йшли, не бачачи грози, долоні зігрівали їхні душі, а очі без печалі і сльози. Закохані, відверті, небайдужі, не поспішаючи йшли життям, прийдешньому радіючи і долі. Немов скарби, тендітні почуття оберігали і жили поволі. Дві постаті, два дерева цупких та листячко давно вже пожовтіле, переплелось коріння двох святих і два крила в одне єдине ціле. Поетеса відома містянам завдяки публікаціям у колективних збірках «Клекіт», «Мелодії джерел», «Ти і я». Має власну збірку поезій «Прикосновіння». На захід завітали відомі місцеві письменники, а викладачі дитячої школи мистецтв традиційно подарували присутнім чудові музичні паузи. Загалом творча зустріч пройшла в теплій, дружній атмосфері. Адже саме такою і є авторка, і її поезія. Ніжна, тепла, делікатна. До нових зустрічей, пані Надія. Нехай ваша зірка сяє яскраво.